У рамках Всесвітнього тижня імунізації в Ужгороді провели ряд заходів задля популяризації вакцинації. Розповіли про її важливість та потребу. Наразі на Закарпатті ситуація зі щепленнями задовільна. Ми тримаємо свої темпи вакцинації, не дивлячись на те, що дійсно і війна, і міграція, частина закарпатців виїхала за межі області, частина приїхала внутрішньо переміщених осіб. Але темпи вакцинації в нас наразі є задовільними по окремим нозологіям, таким як поліоміеліт, дифтерія правець серед дітей, зокрема, до року. Наші показники навіть покращилися порівняно із минулим роком. Для того, аби ознайомити молодь з наявними вірусами, розповісти про важливість та необхідність вакцинації, ЮНІСЕФ провели для учнів двох закладів освіти Ужгорода відповідний захід. Хлопці, дівчата з різних шкіл міста Ужгород, ми їм розповіли про віруси, про бактерії, як вони виглядають, як з ними боротися. Ми вручили хлопцям і дівчатам подарунки, там у нас наліпки, розмальовки і інформаційні брошури. Дітям я об'яснив, розповів про віруси, розповів, що імунізація. Зараз постійно звертають увагу на тему вакцинації. Доступною мовою пояснюють дітям, для чого потрібні щеплення. Кожного дня говоримо про важливість імунізації, про важливість вакцинації, тому що ми знаємо, яка тепер проблема в світі. Знаємо про наслідки коронавірусу, і вони всі знають. Вони мені навіть самі розказують про це. Значить, сьогодні появилася така можливість прийти тут, побачити, почути цікаву розповідь. Школярі з задоволенням слухали лекцію та дізнавалися багато корисної інформації. Я сьогодні дізналася, що таке вакцинація, як розглядають різні мікроби, де вони є. А ще я дізналася, як від них можна захищатися. Треба мити руки після там туалету, наприклад, перед їжею. І то, якщо ви будете їсти із грязними руками, тоді уся грязь на ваших руках перейде на їжу. Сьогодні дізнався, що бактерії допомагають нам в шлунку, щоб захищати наш шлунок від других бактерій, які хочуть нам зашкодити. У рамках цієї ж кампанії у точках ЮНІСЕФ будуть функціонувати виїзні мобільні бригади, які вакцинуватимуть населення. Щороку у всьому світі відмічається Всесвітній тиждень імунізації. Такі заходи проходять у всьому світі, в Україні, зокрема, в Закарпатській області. Метою таких заходів є привернути увагу таку трохи додаткову, власне, до вакцинації, тому що вакцинація є надважливим завданням для всього людства, тому що вакцинація щороку рятує мільйони життів. І ми розуміємо, що, зокрема, в умовах війни ми повинні дбати про здоров'я своїх маленьких дітей, ми повинні дбати про здоров'я дорослих. І тому для того, щоб додатково нагадати про важливість вакцинації, власне, організувати вакцинацію виїзну, в спільноточках ЮНІСЕФ 4 дні з 27 по 30 буде працювати мобільна бригада. Бригади працюватимуть з 12 до 17 години. Лікарі вкотре нагадують про важливість щеплення серед громадян усіх вікових груп. Бригада має в своєму розпорядженні вакцину, котра зараз є в Закарпатті, вона доступна як для рутинної імунізації. Також ми не повинні забувати, що пандемія COVID триває, ми повинні вже готуватися до наступних підйомів захворюваності. Тобто можна буде зробити вакцинацію як маленьким закарпатцям, так і дорослим. У мобільної бригади наявні вакцини від коронавірусу, дифтерії, правця та інших вірусних інфекцій. На сьогоднішній день у нас буде проходити вакцинація. Будуть такі у нас вакцини, як Коронавак від коронавірусної інфекції, Джонсон та Файзер. Також будемо вакцинувати від дифтерії правця, від корі, паротіта, краснухи і від гепатиту Б. Така вакцина, як дифтерія правець. Вона вакцинується кожні 10 років. Дітки в 6 вакцинуються, в 16-26. 36 і так кожні 10 років. Лікарі вкотре нагадують, що вакцинація – найефективніший спосіб боротьби з вірусами.